під Сумами обстріляли вантажівку. Громадські поліцейські відкрили кримінальне провадження відносно 36-річного жителя району. Чоловік із мисливської рушниці зробив кілька пострілів по кабіні вантажного автомобіля. На щастя, в салоні нікого не було. Як з'ясувалось, за кілька годин до стрілянини між сумськими водіями та місцевими стався конфлікт. Сам же стрілець пояснив, у такий спосіб намагався довести свою правоту. Наразі за скоєне чоловіку загрожує до 7 років ув'язнення. Перевозити сумчан вночі погодились лише два перевізники. У офіційній відповіді на електронну петицію сумчанина міська влада повідомляє, що нічний графік роботи погоджено для 8 маршрутів. Після 22:00 маршрутки будуть їхати за вільним графіком, узгодженим з відділом логістики. На даний час за погодженням звернулись перевізники Согор та Суми Пастранс. Маршрути номер 5 та 20 мають курсувати до 23:00, а номер 12, 18 та 61 – до опівночі. Згідно з рішенням виконкому, вартість нічного тарифу складає 4 гривні. На Баранівці жінка за кермом іномарки збила пенсіонерку. 33-річна сумчанка за кермом автомобіля «Джилі» збила пенсіонерку. Бабусю із переламом стегна госпіталізували до Сумської обласної лікарні. Наразі полісмени відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини події.